Побив скло у громадському транспорті. На перехресті вулиць Дубнівської та авторемонтної у Луцьку у тролейбусі номер 5 дебошир вибив 4 шибки. У транспорті перебували пасажири, на щастя, ніхто не постраждав. Чоловіка затримали, поліція з'ясовує всі обставини. В салоні вибиті 4 секції бокового скла. Уламки скрізь, всередині та навіть на вулиці. Чоловік лежить на підлозі та говорить нецензурні слова до правоохоронців, які його тримають. На місці працюють патрульні та національна поліція Волині. Присутні навіть спецпідрозділи. Що там трапилось? Руська зима. Одну хвилину. Когось збили? Людина лежить. А чого лежить? Живий. Давайте потім що. Зовсім зараз ціна емоція. Побив скло під час руху тролейбуса при людях. Бачите, жіночка стоїть. Да. Тут з нею поговорить. Водійка тролейбусу в стані шоку. Нічого на камеру не коментує. Лише встигла зателефонувати в поліцію та колегам, аби повідомити про інцидент. З її слів, чоловік повибивав швидкий під час руху рогатого. У цей момент в салоні знаходились пасажири. Чи були люди в тролейбусі? Були, то ж пасажири їхали. Їхали пасажири. У вас скільки було пасажирів? Я не водитель їхав, там всі сидячі пасажири. Він просто п'яний мужчина, каже, що в АТО був. А він почав кричати і розбивати стекла. Ногами почав бити, водитель зупинився, бо ж бачить, що нема ради. Да і от таке визвали поліцію. І тримають поки. А хтось постраждав з пасажирами? Ні. Всі вийшли і все. Він там просто по стекла до водителя щось там мав діло. Вона каже, я зупинилася. Забрала пасажира, їхав, почав, він зайшов, вона відчула, що він, вона пропускала передні двері, пропускала їх, бо згідно карантинних вимог, що як вони мають пасажири, скільки провозити. Почула, що він вже в стані алкогольному, як з її слів. Почав там де нецензурно щось дещо висловлюватись, спирався на війну, що воювали. На місце прибула слідчо-оперативна група. До слова, тролейбус щойно після ремонту. А вже в понеділок на підприємстві порахують суму збитків. Анна Романчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.